Спробі незаконного переміщення тютюнових виробів через кордон завадили сьогодні у пункті пропуску Дякове прикордонники Мукачівського загону спільно з працівниками митниці. Потай провести тютюнові вироби спробував 31-річний громадянин України, який майже о 4-й годині ранку прибув у пункт пропуску вантажним автомобілем марки МАН. До сусідньої Румунії з міста Київ чоловік перевозив паливні гранули. Під час прикордонно-митного огляду вантажівки в конструктивних порожнинах під обшивкою кабіни водія було виявлено 405 пачок безакцизних тютюнових виробів. Сигарети та тягач у нашого співвітчизника вилучили. Сума їх оцінки наразі встановлюється.